Хвала Христу! У ефірі телепередача «Радість Євангелія». З вами сьогодні я, ксьонц Роман Войцехович, вікарій парафії Узвіжування Святого Крижа у Лідзі. Поважане у Христі Пану, брати і сестри, дорогі телеглядачі! Хутко підійдуть до кінця літні дні. Час канікул, дітей і молоді, час відпочинку. Як штогод на початку вересня у школах і у інших едукаційних установах розпочнеться новий навчальний год. Перед дітьми і молоддю черговий етап здобуття ведів і уміння, які дозволять їм уже у недалекій будучині увійсти у доросле життя і знайти своє місце у громадстві. Часом люди звертаються з питанням, чи треба примушати дитя ходити у костел, чи можна змушати до катехези, як захватити до віри, молитви, до костела. Часом доводиться почути, як хтось починає переконувати, що нельга дітей примушати, причому цей принцип чомусь тичиться тільки Бога, але про його забувають, коли говорка йде про земне життя, про школу, лечення, харчування дитяти. Такі добрі дорадчики аргументують гетую думку, що дитя виросте і само усе зрозуміє, само почне вірити, само почне молитися, шукати Бога. А покуль що яно малоє, йому ще рано, і є шмат інших, більш важливих справ, такі як школа, репетитори, факультативи, гуртки, басейни і так далі. Модно у сьогоднішній час так само таке поняття, як безстресове виховання. Дитя нельга до нічого змушати. Ми ж не любимо, коли нас змушають, тому лепі, нехай дитя само до всього дойде. Коли так, то тоді батькам треба задати собі питання. Коли моє дитя не хоче йти у школу, що я роблю? Хіба я кажу дитяті, можеш не йти? Коли виростеш і захочеш, само почнеш вчитися, а тепер можеш поспати, пойти погуляти і робити, що вздумаєш. Я не буду тебе змушати. Усе ж таки батьки імкнуться ніяк мотивувати своїх дітей, бо ведають, як важливо ходити у школу. Чому ж тоді некоторі дорослі не мотивують своїх дітей до наведування костела, до молитви, до катехези? Отказ вельми-вельми прост. Бо самі вони не мають мотивації і переконання, що все це справді потрібно чоловіку. Проблема наведування костела чи катехези ніколи не стоїть перед тими батьками, які глибоко переконані у необхідності віри і життєвої необхідності виконання усіх, виникаючи з її обов'язком. Сумнінні народжає фальшива пропаганда, так звана ідеологія релятивізму. Усе односно, кожен по-своєму має рацію і так далі. Ідеологія релятивізму усе розмиває, створює ілюзію толерантності і свободи. Саправди, добре жити у світі, де усе, що ти не утвориш, все буде добре. Не треба ні у чим висільватися. Тільки на самій справі такий світ не існує. Каб оборонитися від неправильного виховання, яке принижає і дезорієнтує чоловіка, батькам важно починати не з дітей, а з самих себе. Каб дати дітям Бога, треба самим його знайти. А каб знайти, треба шукати. Менавіта християнська сім'я – це перше осяроддзе, у яким дитя довідується про Пана Бога, вучиться молитві і спазнає основні правди віри. Тому батьки повинні підтримувати у своїх хатніх очагах дух глибокої віри, правдивої побожності і щирої взаємної любові.
Бацькі павінны прыкласці усялякія старанні, каб у сем'ях практыкавалася супольная малітва, наведванне нядзельнай імшы, адзначэнне касцёльных святаў, рэгулярнае прыступанне да святых сакраментаў і руплівае спаўненне іншых рэлігійных практык. Важна таксама, каб у сям'і панавалі мір і згода, любоў і дабрыня, узаемная павага і давер. Такім чынам, бацькі будуць першымі настаўнікамі і сапраўднымі сведкамі Хрыста для сваіх дзяцей. У выхаванні адносінаў дзяцей да Бога і касцёла важна не забыць пра адзін з галоўных педагагічных прынцыпаў. Не дзеці павінны кіраваць бацькамі, але бацькі дзецьмі. І гэты прынцып важны не толькі ў адносінах паміж людзьмі, але і ў адносінах з Богам. Важна, каб і мы, дарослыя, не былі капрызнымі дзецьмі, не прыдумвалі свае часта інфантыльныя метады выхавання, але заўсёды памяталі. Памяталі, што мы таксама вучні і дзеці. І мы маем над сабою айца, які нас збірае і мудра вучыць у вялікай сям'і касцёла, каб у гэтай сям'і давесці нас да паўнаты шчаслівага жыцця паміж сабою і з Богам. Дзякую вялікі за ўвагу. Хвала Хрысту!